Дійсно, Салогор такий поганий, що не хотів пропустити зараз Мерседес там С-класу для податківця з Пержинця і заставу сплатити до держави. Ви не знаєте? Він таку інформацію не дає. Взагалі зайняту інформацію не дає. Він відмовився прийти на колегію обласної адміністрації. Він будемо говорити, ізолювався. Олександр Володимирович, от знаючи про те, що сьогодні ваша прес-конференція, і розуміючи, що це буде одне із таких гарячих питань стосовно Салогора, я буквально перед цією прес-конференцією взяв велике розширене інтерв'ю з паном Салогором. Так от, щоб не уникати таких загальних фраз, я по конкретиці буду говорити. Значить, пан Салогор сьогодні звернеться в обласну прокуратуру стосовно того, що нецільово використовуються кошти митниці, які були витрачені, які були зароблені і передані на баланс обласної адміністрації. Це більше 650 мільйонів гривень. Він буде стверджувати про те, що ці гроші крутяться на депозитах, і він вам радить краще йти в фарватері сучасних подій і купувати біткоїни. Це буде краще, ну якби більш по-сучасному, більше заробити. Оце така була фраза його, я її буквально передаю. Тепер от звіт звертатися буде до прокуратури, він от де конкретику він хоче почути саме по цих питаннях. Друге питання стосовно звинувачення, так само його запитував, кажуть, який був тиск з боку митниці і про який говорить пан Фещук. От що там 30 на 30 мільйонів і так далі. Він каже, на сьогоднішній день офіційні дані показував папери, на сьогоднішній день митниця Чернівецька входить в трійку кращих митниць західного регіону України. Навіть опередила Вінницьку митницю по збору платежів. Каже, на останній тільки час, ми були цього року, це більше 140 мільйонів гривень, каже, було передано обласній адміністрації на дороги. І ще одна така була цікава дуже фраза, я мушу все-таки фактаж називати, про те, що 650 мільйонів переданих, ви сказали, що 72 кілометри було навіть не побудовано, а зремонтовано в Чернівецькій області. В той же час з державного бюджету було виділено 800 мільйонів на будівництво доріг в Івано-Франківській області, і в Івано-Франківській області забудована дорога. І він питає, де деньги ЗІН? Де вони крутяться? І буде питати це конкретно прокуратуру. То я хотів би почути від вас. Інше питання, значить, звинувачення, які ви хочете ставити в вину панові Салогору про те, що він не відповідає собі замітній посаді, хоча митниця одна із кращих в Україні, ви повинні навести дуже аргументовані і вагомі аргументи, то хотілося б, щоб це були не образи ваші особисті, як ви про це зараз говорите, а що це були, цікаво, ви назвали конкретні зараз факти, які ви вміняєте панові Салогору про те, що він от є таким нерадивим митником. Тому що от він ще говорить таку фразу, що на нього чинився шалений тиск вашої родини. Визивали в кабінет до себе разом із своїм тестем, де йому пропонували владнати питання цікаві по митниці. Це... Тесть мій помер уже 20... Ну не тесть, мається на увазі, можливо, я помиляюся. Ну, сват. Я перепрошую, сват. Не тесть, я перепрошую, сват. Я вибачаюсь, бо я не знаю цих нюансів і так далі. Що він каже, я змушений був просто ігнорувати в майбутньому ці зустрічі, бо це почався шалений тиск на мене. Отже, він прямим тестом каже, я готовий це прокуратурі це підтвердити. Та я хотів би від вас конкретні факти стосовно ваших аргументів, які ви апелюєте до пана Салогора. А не просто так, він десь там, хтось, і це все неправда. Хотілося б конкретики. По-перше, це, напевне, одне із мудрих рішень буде, якщо він звернеться в прокуратуру, і по даному факту буде порушено кримінальне провадження, якщо воно цього заслуговує, якщо тут є склад злочину. Це дасть відповідь на всі ваші запитання. Чи все? Ні, ну це не відповідь. Конкретно, в що ви звинувачите Салогора? Так почекайте, вас цікавить те, мене що... Мене цікавить, ви відповіли на першу частину запитання. А тепер друге. В першу чергу те, що на сьогоднішній день робить тиск на бізнес. Я вам навів перший приклад. Конкретно? Стосовно того, що... Бо зараз останні цифри я не маю. Значить, за цей рік, по-моєму, за 9 місяців, було вилучено товару за порушення митних правил більше, ніж на 36 мільйонів гривень. А від кого? Я не пам'ятаю, там багато. А серед цих фігурантів, у вас зять фігурує? Там нема. Нема? Тепер далі. Є. Можливо, може щось там є невеличке. Може щось є чи немає? Почекайте, я не можу зараз стверджувати, бо я того не уникав. Значить, із них
Із них більше 30 мільйонів відіграно в судових, тобто виграно справ в судах. А зароблено 140. Неправильно. А суди наші хороші? На сьогоднішній день. Друга інстанція відміняє. Це не тільки. Це перша, друга і третя інстанція. Бо ви знаєте, що вони судяться до сих пори. Тож ще виходить, що всі неправі, тільки судого прави. І ще дехто. Ні, я перепрошую, багато було. Ще останнє запитання. От ви останнім часом справді почали гарно відгукуватися про пана Максима Бурбака. Понятно, що він зробив заяву і того дотримався. Він сказав, що Народний фронт не буде підтримувати бюджет, якщо не буде правильно розкладені всі акценти в бюджеті на тих моментах, на що звертає Народний фронт. В тому числі і будівництво чи ремонт дороги Чернівці-Житомир, де було закладено 1 мільярд гривень. В тому числі 400 мільйонів підемо Чернівецьку область, і це підтвердив перший заступник міністра інфраструктури. Я не прошу, я не задав питання по Бурбаку. Коли ви почали гарно відгукуватися, то я хотів би просто почути вашу відповідь. Чому в такому випадку ви не підтримуєте його ініціативу стосовно необхідності відставки голови Сокирянської районної державної адміністрації? Ви робите вигляд, що цієї проблеми взагалі не існує? Ми на сьогоднішній день, і будемо, напевно, завтра зустрічатись, будемо це питання обговорити. Якщо людина заслуговує, то він повинен піти. Якщо він працює нормально, то він... Так вам же ж Бурбак навів факти. Давайте ми з Бурбаком вирішимо без вас, добре? А чому? Ні, з нами тільки. Ні. А, повернули. Ми повернули, не дозволимо вирішувати державні справи. Якраз. Давайте державні справи публічно вирішувати. Це ж публічні речі, це ви посадовці, ви ж посадовці. Я про це і говорю, але як ви сьогодні виступаєте від імені Максима Бурбука, то я з ним... Ні, не від Максима Бурбука, просто ви вважаєте, що він правильно поступає, в той же час ініціативки, пов'язані з вашими друзями, ви ігноруєте. Ми це розглядаємо. Давайте ми це розглядаємо. Можна ще підглядаємо кадрові? Це дуже подобається.